тисяч пенсій не піднімуть. У мене для прикладу пропонують другий раунд. У мене для прикладу, поки там до ефіру є. Шановні глядачі телеканалу «Рівне 1», ви дивитеся ток-шоу «Чесні обіцянки». І в другій частині нашої програми ми обговоримо питання тарифної політики України. Ви вже чули, що у нас в студії гості – це кандидати у депутати до Верховної Ради від Рівненщини. І, відповідно, за результатами жеребкування, яке ми провели перед початком програми, першим має слово Сергій Свирсталюк. Він представляє партію «Радикальна партія» Олега Ляшка. Дякую. Радикальна партія Олега Ляшка, починаючи з 2014 року, виступає за регулярне зниження тарифів по комунальних послугах. А саме, особливо з 2015 року, коли почали вводитися постанови діючого Кабінету міністрів, які стосувалися в 2015 році збільшення тарифів, далі в наступні роки формули «Роттердам плюс». Для тих глядачів, хто, можливо, менше цікавиться такою темою, хотів би пояснити, чому «Роттердам плюс». Тому що після «Роттердам плюс» закупівлі вугілля в результаті війни на сході України з російським агресором, ми втратили ринок вугілля, яке необхідно для теплоелектростанцій. І відповідно, чому плюс? Тому що далі йде до цієї ринкової формули за 12 місяців середньостатистичної ціни на тонну вугілля, відповідно, включається транспортування з Роттердаму, як для прикладу, транспортування вугілля в територію України, відповідно, з доставкою на склади, які це вугілля зберігають для теплоелектростанцій. І, відповідно, найбільш корупційна складова, можливо, в цій формулі стосується не ціни на вугілля з Південної Африканської Республіки, як прикладу, а якраз доставка в порти, а потім залізною дорогою, як правило, до складів зберігання вугілля. Це перше. Друге. Радикальна партія Олега Ляшка щодо формули «Дюссельдорф плюс», відповідно, щодо купівлі газу, так само ж фактично європейського, так само виступає проти такої складової. Багато експертів стверджують, що для потреб населення України достатньо власного природного газу. Як би там не було, ми сьогодні, на жаль, не маємо вже за стільки років незалежності такої формули ціни для газу для населення. Вона є однією, для промисловості є іншою. З приходом до влади різних політичних сил, до виконавчої влади, наголошую, завжди виникало питання постачання ціни на газ. Транспортування території України. Сьогодні ми бачимо, що деякі для населення підприємств. Це породжувало певну корупцію. Яка позиція партії? Вона повинна бути одинакова чи різна? Для населення воно має однозначно бути меншою. Те, що ми бачимо сьогодні. Монетизацію пільг. Відповідно, населення, яке діюча влада довела до зубожіння, воно змушене частину субсидій, яку воно отримало як монетизацію, тратити на свої соціальні потреби, на ліки, на облаштування обійств, чи то стосується ОСББ, чи то стосується приватного сектору. І відповідно через те Радикальна партія Олега Ляшка виступає за категоричне зниження ціни в першу чергу і на газ, і на вугілля. Те, що кажу, що президент не має повноважень, з усією відповідальністю заявляю, що в Конституції України стаття 106 зазначено, що президент України, а він обіцяв, йдучи на цю посаду, що він однозначно знизить тарифи на компослуги і на газ, і на вугілля. Відповідно, 106 стаття Конституції України, один з пунктів зазначає, що президент України має повне право своїми повноваженнями відміняти постанови Кабміну. Я хочу нагадати нашим глядачам, які приєдналися до нас не від початку програми, що ми запрошували на наш ефір представників партії «Слуга народу», але вкотре вони відмовили нам у спілкуванні, а тут було б дуже доречно і цікаво почути їхню позицію. І якщо хтось з спікерів, діючого президента, каже, що ми пожартували, обіцяючи населенню України зниження тарифів на газ, то в мене в голові не вкладається. Це сказав Андрій Герус, так, представник так, президента. І відповідно це заявляв і Разумков, який казав, що це питання не одного дня. Це питання для адміністрації президента протягом декілька днів. Але вони вже вибачилися і назвали це невдалим висловленням. Якщо вони жартують, що з населенням України, з виборцями, громадянами можна таким чином
жартувати, обдурювати їх, обіцяючи ті речі, які вони не збираються виконувати, то це питання точно до них. Це питання до тих прихильників діючого президента. Але ще раз наголошую, вкотре повертаюся до Конституції України. Президент, згідно своїх повноважень, має всю повноту повноважень відмінити, подати до суду на постанови Кабміну, відповідно, тим паче ветувати закони Верховної Ради. Якщо сьогодні ми говоримо, що населення... Для наших глядачів, які саме закони може зараз ветувати Зеленський для того, щоб понизити тарифи? Я казав щодо діючого президента, що він має всю повноту повноважень відміняти постанови Кабінету міністрів, а якраз починаючи з 2015 року Кабінет міністрів підвищував ціну на газ для населення України. Це те, що я казав там в першому блоці нашої програми. І повернути тарифи 2015 року? Це в силах Зеленського? Оскаржити це однозначно. Вони мають бути ринком. Що ми маємо сьогодні? Пане Сергію, тариф на... Зараз я завершу, секундочку. Ви на початку, я мовчав, але ви на початку свого виступу сказали, з 2014-го радикальна партія виступає за постійне зниження тарифів. Так. До якого рівня постійно потрібно знижувати тарифи? От я хотів завершити. До нуля? Ні, не до нуля. Сьогодні ми маємо монетизацію субсидій. З жовтня місяця, якщо я не помиляюся, пан Віталій мене доповнить, з жовтня місяця буде монетизовано всі пільги для населення України. Поясню, до якого рівня потрібно зменшити до тарифи? До ринкового. Якщо в Європі... Ринковий? Ну, дозвольте, я завершу. Якщо в Європі сьогодні відбувається зниження тарифу на газ, який за формулою «Роттердам плюс» і за іншими формулами Дюссельдорф плюс, про що я казав раніше, в Європі він нижчий, як в Україні. Якщо ми беремо мінімальну заробітну плату, середньостатистичну заробітну плату європейця і відповідну заробітну плату українця, не спасе нас ні будь-яка субсидія. Ми маємо сьогодні... врегулювати це відносно доходів громадян. Я правильно зрозуміла? Так. І відповідно, щодо на ваш монетизації... погляд, я хотів би все-таки уточнити, на ваш погляд, наскільки на сьогодні тарифи завищені? Згідно ринкових цін. А вони сьогодні завищені. Якщо ми говоримо про Роттердам плюс, 27 мільярдів по цій формулі населення України має... Ви можете зараз сказати, от зараз є тарифи. Кожен наш глядач приблизно розуміє, скільки він платить за однокімнатну, двокімнатну. Я думаю, що якраз наші глядачі добре розбираються зараз в тарифах. Секундочку. На скільки відсотків? Я вже не знаю, як відсотків. Сьогодні я отримав інформацію від одного з керівників Служби соціального захисту населення, що вони сьогодні, враховуючи той шквал, великий вал звернень мешканців одного з районів, не хочу просто його підставляти, на одну гривню здешевшав куб газу. Відповідно, враховуючи, що це один з найбільших районів нашої області, відповідно, просто... А це якась така інформація конфіденційна, якою ви можете підставити посадовця? Так, посадовця. Я просто його не хочу підставляти, тому що він мені дав достовірну інформацію. Здешевшав куб газу, пане Віталію. Це не ви. Здешевшав куб газу на одну гривню, але Служба соціального захисту населення, враховуючи величезний обсяг роботи, технічно їхня комп'ютерна база просто не встигає це опрацювати. Відповідно, ми маємо сьогодні негативні явища, надходження платіжок. Дозвольте уточнити, на одну гривню, так? Наскільки це вплине на ціни в тарифах, в платіжках кожного? Одна гривня якщо ми говоримо, що 1000 кубів газу, якщо я не помиляюся, коштує приблизно 7500 з копійками гривень, і ми... 1000 кубів газу, так? І на одну гривню здешевшує куб газу, і особливо той величезний відсоток мешканців України, які отримують субсидію, то відповідно це для них не відчутно, тому що субсидія, вона все рівно компенсується державою, це компенсується з бюджету. Це не так, як ви платите з власної кишені. Про це я і хотіла, щоб ви це пояснили глядачам. І пане Олексію, завершую точно. І те, що ви казали. Я введу квоту на радикальну партію. Добре, дякую. Я не кажу за комунальні послуги плати за квартиру. Я кажу тільки за
послуги газопостачання, водовідведення і водозабезпечення. Я не кажу за інші тарифи. Чи правильно я зрозуміла? Радикальна партія проти формули Роттердам плюс. І радикальна партія вважає, що у президента зараз є механізми, які б дозволили знизити тарифи для населення. І це підтверджує 106 стаття Конституції України. Я би зараз хотів звернутися до одного з наших експертів. Пане Анатолію, ну ви як людина, яка має пряме відношення до СББ, до тарифів, я думаю, скажіть, от від депутатів чи від кандидатів від депутатів я так і не почув. Ви можете собі... Так ми ще нічого не говорили. Як... Ну, чекайте. Добре, від одного. Але це дуже часто буває так, що конкретику важко добитися. Перепрошую. На ваш погляд, наскільки би, якщо у вас збігаються, наприклад, погляди, що тарифи мають бути менші, то ви можете сказати, наскільки би вони мали бути менші? Хоча б можна по-іншому сказати так, що все має свою ціну. І газ це такий, що він не може бути дешевим. Ну, апріорі не може бути дешевим. Питання в іншому. Питання в тому, наскільки люди можуть проплатити цей газ. Тому що, якщо реальна ціна буде газа, ми вирахуємо, що 7 тисяч, так? 7500. Так. А при пенсії 1500 гривень, ну що я спілкуюсь кожен день з людьми. Тому що в мене багато будинків, і я кожен день на якомусь будинку. Ну і так случається, що я розмовляю з людьми. Да? Є такі, які можуть платити. Ну, у нас заможні люди обично живуть в приватних будинках, тому ми розуміємо, що в багатоквартирних будинках проживають люди з середнім і низьким достатком. Субсидії їх не треба, їх принижують субсидії. Це вже крик людей. Вони кажуть, ми не хочемо стояти в тих чергах, ми не хочемо получати цю нищенську субсидію. Вона нас принижує. Ми принижуємо людей. А що все-таки породило субсидію? Високі тарифи чи низькі доходи? Низькі доходи я ставлю в першу чергу. Скажіть, я вам зараз відкрию секрет, якщо скажу, що в принципі, коли є оці от механізми там пенсіонерам дешевше там, і так далі, то існує така штука, якщо, наприклад, в квартирі там, чи в будинку живе багато людей, в принципі, дехто з них заможний і може заробляти, але все прописано або записано на яку-небудь бабушку-пенсіонера, яка за це все отримує субсидію. Ну, як люба медаль має дві сторони. Я хочу сказати, інколи бабушка живе сама при заможніх дітях. Один має будинок, другий будинок, а вона живе в трьохкімнатній квартирі. Ну, якщо ти не в змозі, і вона оформлена субсидія в неї, то ти проживаєш в однокімнатній квартирі, і тут... тоді і оптимальне в тебе житло. Ні, я взагалі мав на увазі, коли живе, наприклад, в квартирі 10 коли чоловік. Коли недобросовісно люди себе ведуть і користуються цим правом. Це різницею в тарифах. Такі це випадки є. Це є. І це дуже часто таке є. І ми бачимо, хто у нас... Тоді я виходить бачу, така хто несправедливість. Знаєте, хтось чесний і дурний платить. Ну, а хтось, ну, по суті, от чого я маю, сплачуючи всі податки, да, будучи головою ОСББ, утримувати людину, яка ну, на валюті стоїть, і вона субсидіантка, бо вона не працююча. Тоді, я розумію, тоді може, тариф має бути один для всіх, і, як казав пан Сергій, монетизація субсидій? Ну, от конкретній людині, от їй це положено, дати їй грошима, хай вона йде заплатить. Так це одна з функцій монетизації. Ну так, монетизація, ну, начебто, вона і дає свої результати, але... А які це більше, позитивні чи негативні? Є вже певні результати, що не всі розрахувалися так, отриманими є, коштами є. Саме за комунальні послуги. Я був колись на прийомі у мера, він сказав, що по першому місяцю монетизації у нас борги збільшились. Тобто люди, маючи низькі такі доходи, результат. Вони, отримуючи монетизацію, підуть куплять кілограм м'яса собі, бо вони хочуть їсти. Добре, дякую. Говорити так. Перепрошую. Давайте ми зробимо таким чином, аби нам не затягнути. Ми затягнули першу частину програми, відповідно, час ефірний зжимається. Я хотів би передати слово кандидату в депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Володимиру Валявці. Тепер ваш час. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» виступає за справедливі тарифи для населення. Давайте тепер розберемося, які це справедливі тарифи. Справедливий тариф – це є такий, за якою ми, наші державні підприємства, чи газовидобувні, чи енергогенеруючі, отримують ту чи іншу одиницю
газу чи... Ось мені цікаво, чи, хто визначає, через наскільки електронет. Справедливі тарифи? А тепер давайте розберемося. Тому що та різниця, фактично, між тарифом і справедливою собівартістю ціни іде куди? Іде в кишеню олігарху. А тепер давайте розберемося. От, наприклад, ми беремо ціну на газ. Державне підприємство в складі НАК «Нафтогазу України» «Укргазвидобування». Видобуток, річний видобуток приблизно 15 мільярдів кубів. Цього достатньо для споживання населення України. Навіть менше населення. 18 споживає населення? Ні. Приблизно 15 мільярдів кубів споживає населення. І Укргазвидобування, верніше, видобуває на сьогоднішній момент 20 мільярдів кубів. Приблизно 20 мільярдів кубів. А тепер давайте подивимося, яка собівартість одної тисячі кубів. Собівартість одної тисячі кубів без інвестиційної складової – це є 3 тисячі гривень. Чому в нас і куди дівається різниця? Чому в нас населення отримує по 7 тисяч кубів? Питання до керівників нашої держави, до Кабінету міністрів, до керівників контролюючих органів. Тобто партія «Свобода», вона б зробила, що власний видобуток іде тільки на потреби комунальних платежів для населення. Для чого ми собі ускладнюємо ситуацію, коли ми встановлюємо тариф 8 гривень за куб, а потім для малозабезпечених даємо якусь субсидію, яка вона потратить на хліб, а не заплатить на газ. Так давайте ми понизимо до тої собівартості і дамо такі тарифи, які є справедливими для українців і згідно їхніх доходів, що вони можуть оплатити. От в чому є проблема. І проблема є тільки в тому, що ця різниця залишається в олігархів. А які це є олігархи? Ми дуже прекрасно знаємо. Наприклад, почали називайте. Що стосується газу, це є в нас... Ні, олігархів називайте. Це, я зараз скажу. Що стосується газу, ви знаєте, переважно вся мережа в нас йде постачання газу через облгази і міськгази, яким володіє Фірташ. А за ними стоять російські компанії. Я розумію, якщо Фірташ на свій завод хімічний буде поставляти газ і буде за ринковими цінами, нема проблем. Але давайте подумаємо про населення України. Давайте тепер перейдемо до електроенергії. Хто в нас володіє електрогенеруючими підприємствами? Кому держава за безцінь віддала електрогенеруючі? Ми знаємо, це Ахметов. І що в нас, що в нас відбувається? Ахметов ставить свою людину в НКРЕКП, і ми придумаємо якісь там тарифи, Дюссельдорфи, пане Володимире, Роттердами і так далі. Я би хотів, щоб ви назвали ще якісь прізвища, тому що, наскільки я правильно пам'ятаю, Ахметову належить 36% ринку. Ні, якого ринку, ви мені скажете? Енергогенеруючих. Ми до облгазів ще не дійшли. Обленерго. Обленерго – це є енергопостачальні компанії. Це так само належить частина, я вже цього про це не говорю, це взагалі нонсенс. Добре, частина обленерго належить росіянам, росіянам. І позиція «Свободи» дуже проста. Забрати ці підприємства назад в державу, тому що це є стратегічні підприємства. І українці стають біднішими, тому що вони платять в кишеню олігархам. От мені дуже цікаво. Маєте на увазі націоналізувати? Так. Забрати. Забрати у власність держави. Скажіть, будь ласка, скажіть мені, вони були правильно приватизовані, чи вони були за безцінь? Ви поділяєте таку позицію? Ну, якщо націоналізувати, це одна справа, але крім того всього, вони мають повернути ті кошти, які вони вкрали в населенні України, який в держави України. Який інший метод впливу на олігархів ви пропонуєте, ще, якщо не націоналізація? Те, що я розпочинав, 27 мільярдів треба простити за те, що вони заробили на цих двох корупційних схемах. Які 27 мільярдів? За 10 років олігархи вивели в офшори 156 мільярдів доларів. Пане Володимире, я кажу, це те, коли розпочалося з формули «Роттердам плюс», коли введений онлайн-лічильник. Ми зараз говоримо конкретно про політичну партію «Свобода» і про їхню позицію. Так, націоналізувати. Що ви думаєте з цього приводу? Повернути назад в державу. Я думав, що рівень... Сьогодні популізму він там зашкалює десь в питанні земельному, а в питанні от сьогодні тарифів електроенергії він ще вищий. На що я хочу наголосити? Це перше.
про те, що ми з 2014 року нас диверсифікували постачання сьогодні природного газу в Україні, і ми сьогодні не постачаємо жодного кубічного метру газу з Росії. Це перше. Друге. На сьогоднішній день ми маємо блискучу перемогу в Стокгольмському арбітражу, і НАК «Нафтогаз» виграв 50 мільярдів доларів в російського «Газпрому». І заплатив собі премії в кишені. Я не перебивав, дозвольте, будь ласка, договорити. Третє. У нас сьогодні прийнятий ринок, закон про ринок електроенергії, і це суттєво... платформу Європейської солідарності. Так, я сказав про те, що наша політична сила буде відстоювати в майбутньому парламенті. В жодному разі не зійти з оцих правильних критерій. Націоналізації там немає, повернення до власності держави. Ми вже націоналізували Приватбанк. Маємо сьогодні купу дискусій з цього приводу. Тобто ви визнаєте, що націоналізувавши Приватбанк, ви поступили неправильно. Не захистили населення. Я говорю про те, що ми його захистили, але сьогодні скільки дискусій, скільки стіл сьогодні летить в цю сторону. Але я хотів би теж десь нашу дискусію трішки вектор її змінити в іншу сторону, бо ми говоримо про глобальні речі, а є набагато ближчі для нас і ближчі для людей. Їх не цікавить висока геометрія, а цікавить насправді, скільки коштує гілокалорія тепла, скільки вони сплачують за куб води, чи скільки сплачують за водовідведення. А от якраз тут постає питання, що формують ці тарифи органи місцевого самоврядування і встановлюють їх на виконкомах і сесіях міських рад. І, на жаль, дуже строката сьогодні палітра цих цін, що стосується теплопостачання, водовідведення, водопостачання. І тут не лише складова сьогодні вартості одного кіловата електроенергії, чи одного куба газу. Це напряму відноситься, вона є, тому що складові... воду треба підігріти. Не перебивав вже ж. Вона є в собівартості, але там в цій складовій ще є і застарілі мережі, які не ремонтувалися десятками років. В цій складовій є і неутеплені будинки сьогодні, де втратили... Весь час у складовій тарифа було закладено на ремонт мереж, на утеплення, так, на звісно, прибирання оце і так важливо далі. Але це не виконувалося багато десятиліть. Оце важливо. Я саме до цього підводив, що... рівень популізму може довести нас до того, що ми ще будемо доплачувати за кіловат електроенергії чи куб газу. А ми сьогодні маємо розуміти про те, що саме прибутки від цього і складова тарифа має сьогодні закладатися на ремонт оцих мереж, на відновлення тих, бо ми через декілька років взагалі будемо мати колапс і втрату. Ви подивіться, але сьогодні скільки нас сьогодні... Але держави не треба, правильно? Пане Віталій, секунда часу буквально. Якщо є для цього правові підстави, однозначно треба повертати і однозначно треба... Я підтримую тут Сергія, не просто повернути, а ще й вимагати компенсації за ті втрати, за ті збитки, які були надані. Ви підтримуєте Сергія чи Володимира Валявського? Тому що ми, передавши сьогодні обленерго і наші сьогодні лінії по передачі електроенергії, ми скоро можемо взагалі залишитися без цієї мережі. Уточніть, дякую. Повертати у власність держави чи ні? Я вже хотів завершити. Я говорю ще раз, якщо є на те законна підстава, однозначно повертати. Повертати, то все-таки ви погоджуєтеся із позицією партії «Свобода». Правильно я зрозуміла? Це, друзі, ми сьогодні, мені дуже важливо, щоб ми сьогодні говорили про Україну. І не розділяли її на партію «Свобода», радикальну партію, чи європейську політичних сил. Саме тому ми намагаємося донести це до людей, щоб вони зрозуміли, за кого їм голосувати. Розумієте, в чому тут дуже цікава ситуація виходить. Таке собі шулерство легеньке, да? Коли уходимо від конкретної відповіді, ми зразу починаємо говорити за Україну. Якщо є законні підстави, на момент, коли вони приватизувались, були одні закони, зараз закони інші. І навряд чи зараз без якоїсь такої, я би сказав, політичної волі, а не юридичної, можна забрати обленерго в пана Ахметова, в пана Коломойського, чи в пана, там, не знаю, Суркіса, чи Григоришина. Так, це перший момент. Політична доцільність не може переважати законність. От і все, нема тут ніякого шулерства. Якщо є закони, їх треба чітко дотримуватися. Не може політична воля переважати сьогодні над законами. Ось і все.
Для того, якщо ми хочемо змінити такі закони, для того, щоб вони захищали українців, а не олігархів. 100%. От ми намагаємося зрозуміти, які ви будете створювати закони. І тому ставимо такі уточнюючі запитання. І, пане Володимире, ви можете продовжувати. Ну, я вам скажу, що всі біди в нас в Україні від наших найбагатших людей, я не знаю, наших чи там інших десь там але країн і так далі. Дозвольте нагадати такий етап в історії, коли вже найбагатших людей. Даште мені думку завершити. Тобто, фактично, ми, наша держава, наше керівництво дбає не про українця простого, а про найбагатших людей. Створюють закони і так далі, і так далі. І рецепт в цьому тільки є одне. Ми можемо безліч міняти президентів, безліч міняти парламенти, уряди і так далі. Але коли в нас будуть тільки олігархи, і олігархи будуть скуповувати голоси в населення, і потім ці депутати будуть голосувати в користь олігарха, ми нічого в країні не змінимо. Я перепрошую, ви показали на пана Сергія, чи мені здалося? Ні, я не показав, бо пан Сергій наразі не олігарх, тому я не показав на пана Сергія. Шкода, так, пане Сергій. Тому вся біда в нас в олігархах. Тому що вони скуповують партії, вони скуповують уряди, вони скуповують чиновників, ставлять своїх людей, платять їм зарплату для того, щоб отримати дивіденди. Вони володіють телебаченням, зомбують наше населення і так далі, і так далі. І олігархи створюють корупцію, тому що фактично олігархам вигідно це. Чомусь Польща це зробила давним-давно. В них немає олігархів, хоча ВВП Польщі, мабуть, зараз в 6 чи 7 разів більше, ніж в Україні. Хоча в 90-х роках Україна, ВВП України було набагато більше. Так само прибалтійські країни, це наші сусіди. Так само Словаччина, бідна країна, вони набагато зараз краще живуть, ніж в Україні. Так само Чехія, так само Угорщина, Румунія. Чому? Та тому, що в них немає олігархів. А що таке олігарх? Це є влада, гроші і злочинні організації. Оце є три в одному. І поки в нас не буде політичної волі змести їх всіх, доти ми будемо мати таку країну. І ми доживемося до того, що ми країни не стане. Тому дякую. Що всі дякую, українці вийдуть дякую. В Канаду, в Європу і так далі, і так далі. Пане Володимире, дякую, перепрошую. В нас лишається дуже мало часу і в нас лишається ще два кандидати. Олег Бернецький, кандидат у народні депутати від партії «Опозиційна платформа за життя». Будь ласка, позиція вашої партії стосовно формування тарифної політики України. «Опозиційна платформа за життя» не тільки виступає за зниження ціни на газ для населення, вона знає, як це зробити. У нас є команда, щоб це зробити, і ми зробимо це після 21 липня. Ви вже почали робити, їздити в Москву вже два рази були. І ми зробимо це після 21 липня, коли здобудемо переконливу перемогу. Щодо конкретики, якої я не почув, в тому числі від моїх опонентів, які намагаються мене перебити. Ціна на газ після нашої перемоги для населення буде становити 3800 гривень за 1000 кубічних метрів. Скажіть, будь ласка, де буде купуватися цей газ? Цей газ може купуватися в США, Великобританії, якщо вони нам запропонують таку ціну, по якій продає нам чи буде продавати Росія за рахунок укладення прямих контрактів. Сьогодні ціна на газ становить не 7500, не около 7, а з 1 липня, згідно постанови Кабінету міністрів, по Рівненській області буде становити 7890 гривень за 1000 кубічних метрів для населення. Ми пропонуємо зменшити в два рази, більше навіть. Що це дасть? Перше. Це не тільки зниження ціни на газ для населення. Це автоматично падає ціна на всі споживчі товари, яку купує наш громадянин кожен день. Таким чином ми вирішимо питання з бідністю. І ще одне питання обов'язково треба вирішити. Заборгованість
населення по ЖКГ списати всім. Вони не винні. То скажіть наші... своїм олігархам, нехай спишуть. Дає списати все. Громадянам. Це ж олігархам винні олігархам. Гроші. Списати... Нехай спишуть. З якою метою? З тією метою, щоб дати громадянам вільно здихнути від тих захмарних тарифів, які на них були необґрунтовано їм приділені. Чи усвідомлюєте сьогодні, ви відповідальність за іншу сторону цього питання? Списуючи тарифи, ви знімаєте дисциплінарну відповідальність. Тобто можна не платити далі, знову можуть списати. Сьогодні заборгованість за комунальні послуги сягає більше 60 мільярдів гривень. І половина із них це заборгованість по газу. Якщо ми укладемо контракти прямі з Росією, бо більше нам ніхто не пропонує. З Америкою чи з Росією? Якщо нам Америка запропонує продавати по такій ціні, якій пропонує нам Росія, укладемо з Америкою, нехай везуть через океан. До вас є одне запитання. Ви були комуністом? Я? Да. Комуністом? Так. Ні, комуністом не був. Мені видається, що ви говорите про якийсь комунізм. Я все-таки закінчував факультет економіки Острозької академії, і я прекрасно розумію, що списання боргів не дасть того, що ви говорите. І ще один момент. Коли ми купляли в Росії напряму газ, він нам коштував 450 і навіть 500 доларів. В той же час, коли Росія продавала Німеччині, Франції, Словаччині, Угорщині газ по 215-230 доларів. І прямі поставки з Росією абсолютно ніяк не впливають на формування. Це один момент. Момент номер два. Скажіть, будь ласка, ви зараз, коли говорите про Великобританію, США і так далі, ви спеціально маніпулюєте? Чому? Якщо вони нам запропонують і будуть продавати по такій ціні, де ми можемо купити дешевше, то чому? Нехай продають, ми будемо купувати там. Ми зараз купуємо у Словаччині і Словенії. Російський газ, який, пройшовши територію України, коштує нам у їхніх покупців, де вже закладено транспортування, видобуток, податки і всі тарифи, ми в них купуємо російський газ дешевше, ніж купували напряму в Україні. В Україні, де на кордоні без вкладання транспортування і податків він коштував вдвічі дорожче, ніж ми купляємо російський газ у словаків і Словенії. Дивіться, шановний, все залежить від укладеного контракту. Ви кажете, що ми колись купували у Росії газ, і він нам обходився дорожче, ніж якби ми купували за кордоном. Без чи, якби він по факту вдвічі дешевший виявився, ніж купляли напряму. То наші керівники чи уповноважені особи від керівництва підписали такі контракти. Вам нагадати, в якому варіанті воно приймалося? Нагадайте, будь ласка, я не знаю. Ми здали Севастополь за 100 доларову знижку. В 2008 році, під Новий рік, нам закрили вентиль демонстративно на камери і сказали, ребята, ви будете платити от стільки. Чого? Того, що в нас не було інших варіантів і інших тарифів. Монополіст. А яке це має відношення зараз до опозиції? Ви пропонуєте ту саму схему. Я не пропоную цю саму схему. Ви прекрасно бачите. Ви ж бачили... з Росією кажете, що ви домовляєтеся знов з Росією, щоб у нас був дешевий газ. Та ми знаємо цей дешевий газ з Росії. Вже проведено два раунди переговорів, і ми можемо зменшити ціну на газ на 1000 кубометрів на 25%. А в сумі, в кінцевому результаті, воно дасть 3800 гривень за 1000 кубометрів газу. І росіяни під Новий рік нам знов закриють вентиль. І ми знову здамо частину території України. Пане Олеже, в мене питання, я схоже питання задавав пану Сергію в першій частині. 25% від якої ціни? Від ціни 500 доларів, 450 доларів чи 230? І знову ж таки залежність від маніпулятора. Я не знаю, від якої ціни зроблені розрахунки, але я вам зачитую конкретну суму.
по якій ми в своїй програмі зазначаємо, що після 21 липня вартість буде... Яка ціна ваша після 3800 гривень за 1000 кубометрів газу. Росія нам таку ціну продасть? Дозвольте. Одне коротке запитання. Ні, перепрошую, пане Сергію, пане Сергію, ні. Я ввів ліміт на радикальну партію. Потрібно продовжувати перемовини. Я хочу... І питання одне. Скільки коштує кіловат за світло і скільки коштує за куб газу? Пане Сергію, це як мінімум неповага. Я хочу передати питання, не питання, а слово експерту, бо політики можуть говорити багато, а ви все-таки представляєте майже з кінцевого споживача. Політики багато говорять завжди. Ну, не політики, така їх професія. І це треба поважати. Ну, хотілося б все-таки, щоб... От я 10 років голова ОСББ, і я пам'ятаю, що в нас не було проблем з платежами взагалі. У мене ні одної судової справи немає, щоб я судився з якимсь мешканцем по поводу їх боргів, по квартплаті, чи, ну, ми тільки по квартплаті можемо. На сьогодні в мене, ну, маса таких прецедентів, що я можу подавати. Я не подаю, тому що я розумію, що, ну, що толку подасиш? Ну, суд навіть присудить. Виконавча служба все одно нічого не зробить. Ну, є такі прецеденти, тому що у нас Шухевича 22, 3 судових рішення має на руках і нічого толку. Тільки за судові витрати заплатив ще з кишені громадян. От і все. Люди не мають що платити. Тому задача номер один – повишати їх фінансовий ресурс. Вони заплатять, вони не стали дурнішими. Вони розуміють, що за це треба платити. І в нас така диспропорція виходить, що за квартиру, за утримання будинку встановлюють... На жаль, на щастя, це приватна власність, і я апріорі прихильник приватної власності. Тому що приватна власність діє ефективніше. От ми з ЖЕКом, ми 30 років платили, 30, який будинок 50 років, він 50 років сплачував квартплату, яку встановили не вони, встановила держава. Сплачували, де ті гроші? Нічого ж не зроблено, ну абсолютно. Давайте все-таки до тарифів трошки ближче. Ну до тарифів, то підкреслюю, що тарифи на сьогоднішній день дуже обтяжливі для людей, для населення. Ну, ми не можемо нічого, як голову СББ, Можна задам питання? Не можемо. Будь нічого. Ласка. Коротень, скажіть мені, ви як мешканець, мабуть, маєте газовий лічильник, чи там інші лічильники води і так далі. Скажіть мені, будь ласка, коли ви останній раз робили повірку, наприклад, газового лічильника? У мене немає, на жаль, газового лічильника, нам не поставили газові лічильники. Ну, мешканці мають, ну, інші повірки лічильники. Повірки робляться регулярно. Ну, повірки робляться... В яких структурах? Тоді слідуюче питання, в яких структурах вони робляться? Рівний газ. А тепер я вам дам рекомендацію, кожному мешканцю дам рекомендацію. Зробіть повірку лічильників в незалежних структурах. І ви будете здивовані. Це є перше, чим займаються структури, в тому числі рівний газ. Це дуже серйозне звинувачення. Рівний газ. І є десь там розслідування, ви можете це зробити і так далі. Тому що всі повірки роблять ті структури, які постачають газ. Ну, і я обіцяла надати слово Сергію Свистелюку. Тому, будь ласка, у вас були запитання питання до нашого гостя. Перше. Скільки коштує сьогодні для населення 1 кВт електроенергії, скільки коштує 1 кубічний метр газу? І друге, ви кажете повернути, анулювати борги для всіх боржників в Україні. А що ви зробите з тими чесними, щирими платниками податків, які відривали свої кошти від ліків, від інших соціальних потреб, а сплачували компослуги? Ви їм що заплатите? Значить, дивіться, пропозицію, яку ми вносимо, ми її підтримуємо. Вона записана у нас в програмі партії. Назвати вам конкретну ціну за один кубометр, я попрошу спеціаліста, він вам пізніше, а може зараз прямо в студії підкаже. Це специфічне питання, я не можу вам зараз на нього дати відповідь. Але це теж відповідь, і ми вам дякуємо, тому що ми просто забираємо час у нашого наступного гостя, це Віталія Ундіра, він кандидат у народні депутати України від партії «Європейська солідарність». Я вже думав, що до мене не дійде черга. Знаєте, цю країну, яку не вдалося завоювати Путіну, може знищити лише отакий популізм. Мені після слів
мого колеги Олега, хотілося б сказати, а я знижу ціну на газу в 4 рази. Ну, ми вже таке чули. Ну, десь дежавю. Ну, потім можна сказати, що пожартували. Десь таке дежавю. Але повернемося до нашої теми розмови. Я хотів би продовжити. Перш за все, ми готові відстоювати в майбутньому парламенті прийнятий законопроект про ринок електроенергії, який знищив монополію на даному ринку. Сьогодні є ідеї відновити ці речі, ми точно не дамо цього зробити. Друге, на сьогоднішній день почалися процеси по об'єднанню енергосистеми України з енергосистемою Європи, що дасть нам можливість від'єднатися від енергосистеми Росії, відповідно, значно покращити ситуацію на енергоринку України. Це теж ті принципові моменти, які ми будемо відстоювати в майбутньому парламенті. Дякую. І я хотів би все-таки наостанок, так під фінал програми, почути резюме, висновок, вирок, якщо так можна сказати, від експертів, від обох. Чи задоволені вони відповідями? І головне, чи вірите ви взагалі в те, що почули? Давайте, будь ласка, з вас. Ну, віра помирає останньою, тому хочеться вірити. Якщо не вірити, то для чого це все? Тому я сподіваюся, що все-таки якась гармонія буде в нашому суспільстві. Тому це залежить від присутніх в студії, незалежно від їх політичних поглядів, щоб вони... Мені доводилось зустрічатися з деякими, я не хочу називати фамілії, народними депутатами. І коли вони для ОСББ, для представників ОСББ організовували круглі столи, ми запитували питання, ми взагалі не розуміли, про що ми говоримо, про що ми питаємо. Тобто нерозуміння, бо я представляю, так сказати, людей. Ну, кваліфікація сьогоднішнього гостей вас влаштовує? Ні їх допомічники, хотілося б, щоб все-таки десь вони були ближче до потреб на сьогодення ОСББ і цим цікавилися. Анатолій Овчинніков вірить, що обіцянки, які прозвучали в нашій студії, були чесні, так? Я взагалі вірю в краще життя. Знаєте, колись мій дід казав, що то сидок, тебе не чобот малий, а нога завелика. То так сьогодні можна сказати і про ці тарифи. Ви знаєте, що тарифи є тарифи, ринок є ринок, ціни, воно не може бути дуже, дуже низько, бо дуже високо. Це трошки маніпуляція з цими обіцянками, я хотів би сказати. Але ж держава сьогодні, на сьогоднішній день, якщо вони йдуть в депутати, значить вони мають будувати державу. І держава від себе щось відкинула дуже важливі функції, провіряти ці тарифи, що входить в ці тарифи. Там ж може повключали в ці тарифи банкети і що тільки, понімаєте, досить складно розібрати тарифи, що вони в різних областях різні, що туди входить той тариф, що там надприбутки лягають у карман олігарха, а бідні селяни мусять там чи горожани платити те все. Чому така важка формула розрахунку да, цих тарифів? Така важка, що це не прозоро, що це кажуть, треба так, щоб Вовочка з 5 класу міг посчитати, понімаєте, отак треба зробити. І основне, я вважаю, що в нашій державі щось, якщо дивитися на інші держави, щось їх нема стільки олігархів, да? Щось нема такого розриву між мінімальною і максимальною зарплатою. Чого у одних наших чиновників черевики дорожчі, як скати на моєму автомобілі там? Зробити, якби вони жили такими нормами, як живе простий люд, я думаю, що і тарифи будуть. Тобто посилити контроль, правильно? Треба, щоб, дивіться, мінімальна, максимальна пенсія не може відрізнятися в 100 разів. Не може. В 3, 4, максимум 5. Не може воно в 100 разів відрізнятися, це не чесно. Чому тракторист, який їв пилюку по 18 годин в сутки чи по 15, получає чуть більше мінімальної або мінімальну, а генерал, який щеголяв там лампасами, получає в 100 разів більше? Як так може бути, поясніть мені? Він що, не працював на державу той тракторист? А цей так крепко трудився, у мирний час, будемо говорити навіть, так? Чи там якісь депутати? Навіть взяти сьогодні зарплату такого середнього чиновничка, да? І судді. І судді там навіть, і навіть чиновника взяти, це від 20 до 30 тисяч зараз, так? Я не кажу, це велика зарплата, це ще мала. Але щоб фермеру отримати таку зарплату, от взяти, якщо літр молока сьогодні там 5 гривень, так? А рентабельність його 10%, подумайте, скільки треба продати молока на таку зарплату. Хоча там трудиться не сам фермер, а ціла сім'я. Йому десь треба на 3 мільйони продати в рік, на 3 з лишнім, щоб отримати таку зарплату, а той просто в кабінеті сидить. То я не кажу, що цьому забагато дали. Треба створити такі умови, щоб більш-менш рівні, щоб не, знаєте, як той каже, що ви робите? Боремося, щоб не було багатих. Каже, ага, каже, ми хотіли, щоб бідних не було.
Все-таки нового черевика купуємо, правда? Не да. Газа велика, а нового да. черевика. А треба нового черевика. Дякую, ми вас почули. І пропоную підбити перші підсумки, а можливо не перші, це вже останні будуть, ми вже будемо прощатися, нашого спілкування стосовно тарифної політики України. Перший сьогодні у нас Сергій Свисталюк. Ми вас почули, що ви проти формули «Роттердам плюс», ви... Кажете, що президент має важливі впливу на тарифну політику в Україні. І які іще будуть ваші підсумки сьогоднішнього спілкування? Складно щось додати після пана Анатолія і пана Олега. Можу констатувати лише одне. Те, що вони тільки що сказали, це все закладено в програмі буквально Радикальної партії секунд. Олега Ляшка. Це ми робимо вже протягом цієї каденції парламенту діючого і обов'язково це будемо продовжувати робити і доб'ємося, щоб було враховано інтереси і фермерів, і звичайних мешканців, як сіл, так і міських населених пунктів щодо врегулювання зниження ціни на газ, яка має бути справедливою як для населення, так і для промислового товаровиробника. Дякую. Від Володимира Валявки ми сьогодні почули, що потрібно націоналізувати всі енергетичні системи, які знаходяться чи які акумулювали у себе в руках олігархи. Правильно я зрозуміла? Так, правильно зрозуміли. Що ще? Я ще раз повторюся, що всі біди в нас в країні від олігархів. І я підтримую пана Олега, пана Анатолія, що дійсно в нас немає справедливості. І, власне, завдання нашої політичної сили – відновити цю справедливість. Тому що дійсно не можуть бути такі розриви між бідними і багатими. Ми, звичайно, хочемо за те, щоб в нас були все населення України, українці, в першу чергу, багатими. Олег Бернацький від партії «Опозиційна платформа за життя» чесно пообіцяв сьогодні, що він буде виступати за анулювання боргів, якщо потрапить до Верховної Ради України, а також запропонував все-таки повернутися до купівлі газу в Росії. Що ви ще додасте? Я хочу сказати, що наша політична сила виступає за відновлення торгівельно-економічних зв'язків із країнами СНД і в тому числі з Росією. І якщо нам вигідно купувати, і вигідно для наших громадян, в першу чергу, в Росії, то треба купувати в Росії. Треба думати про свій народ, а не називати реальні конкретні речі популізмом, а називають його представники партій, які не спроможні, не мають команди і не знають, як зробити те, що вимагає від них народ. 12-го року ви відчули, пане яка Володимире, в нас команда. Пане так що Володимире, я, попрошу вас не... Вітаю, «Європейська солідарність» сьогодні запропонував об'єднання енергосистем із Європою. Правильно? Так, і «Європейська солідарність» – це та партія, яка має сьогодні таку команду, яка не здасть можливості відкатів і скачування тих європейських принципів і цінностей, зокрема і в енергетичному сьогодні ринку для України. Для мене було цікавим і цінним відкриттям, що ви співпадаєте у позиціях із партією «Свобода» щодо націоналізації майна. Енергосистема, обленерго і так далі. Ви не заперечуєте? Ми взагалі маємо багато позитивних і правильних спільних точок дотику. Ну що ж, в мене є тільки одне маленьке запитання до вас. Скажіть, а це нормально торгувати з країною, з якою ти воюєш? Якщо це вигідно... Все, далі можете не продовжувати. Дякую. Більше не треба нічого говорити. Знаєте, ще дуже хотілося б все-таки почути точку зору з багатьох питань, з тих питань, які в нас були в попередніх ефірах, і в тих, які в нас ще будуть, а в нас будуть ще ефіри, і моя колега сьогодні ще про це скаже, від лідера рейтингів, від партії «Слуга народу», яка, очевидно, скоріше за все, прийде на фініш першою і буде мати величезну фракцію. Але я думаю, що вони до нас в гості не прийдуть. А я сподіваюся, що все-таки прийдуть, ми їх запрошуємо на програму завтра, і ви, шановні глядачі, також включайте нас завтра. Програма «Чесні обіцянки» в ефірі о 21:10. І завтрашньою нашою темою буде економічний розвиток України, як повернути наших заробітчан. Дякуємо, що були з нами, і до зустрічі. До побачення.